У Тернопільській артилерійській бригаді відбувається змагання з армреслінгу. В них бере участь близько 30 військовослужбовців. Військовослужбовець Денис Гудзяк вирішив взяти участь у змаганнях, адже займався армреслінгом, коли був студентом. Їздив на чемпіонати України, але через травму залишив цей вид спорту. Каже, в армреслінгу сила не найголовніша, важливою є техніка. Є велике бажання повернутися назад в великий спорт, а сьогодні випала така велика можливість опять знову почати все спочатку, я думаю, що я зможу. На змагання запросили титулованого армреслера. Чемпіон світу з армспорту Андрій Пушкар каже, що такі заходи важливі. Вони дають можливість випробувати власні сили. Прийшов сьогодні підтримати військових, показати їм техніку боротьби, розказати правила змагань, оскільки буде відбуватися чемпіонат західного регіону серед військових. І треба визначити кращих, хто буде представляти нашу військову частину. Військовослужбовці змагались у 4 вагових категоріях. Пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа каже, що участь у змаганнях беруть як аматори, так і професіонали. Адже для військовослужбовця важливо підтримувати хорошу фізичну форму. Це такі своєрідні змагання, які об'єднують усі західні військові частини, для того, щоб зійшовшись, визначити переможця і довести свою міць, силу і вправність. Прекрасна нагода у нас з'явилася, що присутній цілий чемпіон, абсолютний чемпіон світу з цього виду спорту Андрій Пушкар, і Тернопільщина має чим гордитися, і не тільки Тернопільщина. Тому ми, військовослужбовці, вітаємо присутність і також Ігора Лисого, тренера, і Андрія Пушкаря у нашій залі, залі спортивної військової частини. Першість у ваговій категорії понад 100 кілограмів отримав військовослужбовець Роман Шевчук. Каже, не сподівався на перемогу, адже ніколи не займався армспортом. В таких змаганнях це перший раз, ну, але так не раз з друзями жалися на руку, бо важко було. Він тримав до останнього, але якась мужська гордість заїла і мусив напрягтися. Найсильніших бійців відзначили грамотами. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.